Привіт! Ти на каналі Прага Авто. І у нас сьогодні екстрений випуск. Ми отримали свіжі ціни на Шкода Карок 2020 року. Є багато цікавого, що й хочу вам розказати. Цього року Карок доступний з 1.4 TSI двигуном на 8-ступеневому автоматі з переднім приводом. Вартість такого автомобіля, починаючи від 23 тисяч 793 доларів, що по курсу на сьогодні орієнтовно 598 тисяч гривень. В дану комплектацію Ambition входить 6 подушок безпеки, інформаційна система Swing, Bluetooth, 8 динаміків, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, легкосплавні диски 16 радіусу, задні датчики паркування та фонарі LED SBBR High. Розглядаємо наступну комплектацію Style, яка дорожча на 1100 умовних одиниць. Вона включає в себе контроль тиску в шинах, інформаційне радіо Baliro, круїз-контроль з обмеженням швидкості, камеру заднього виду, бортовий комп'ютер кольоровий MaxiDot, диски 17 радіусу, безключовий доступ KC Full, дзеркала зовнішнього виду з електроприводом, електрорегулюванням та автозатемненням. Оскільки дизель з повним приводом, можемо замовити комплектацію Scout, яка включає в себе автоматичне регулювання фар дальнього світла, спортивні накладки на педалі, LED-пакет, кермо з пелюстками перемикання передач, Driving Mode Select, двосторонній коврик багажника, диски 18 радіусу, срібні багажні рейлінги та дзеркала пофарбовані в срібний колір. Тепер поговоримо про дизель, який доступний з двигуном 1.6 на 115 кінських сил та 2-літровим на 150 та 190 сил відповідно. 1.6 по вартості від 23 тисяч 700 доларів, що по курсу на сьогодні це 596 тисяч гривень. Та 2-літровий на повному приводі, починаючи від 29 тисяч 100 доларів, в еквіваленті це 732 тисячі гривень на сьогодні. Також є чудові пакетні пропозиції, які я залишу в описі до цього відео. Чекаємо вас в автоцентрі Прага Авто на Кільцевій, де підберемо ваш Карок. Став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі!